11-річний Роман з цікавістю роздивляється автомобілі патрульних. Каже, поліцейським бути не планує, але подивитись на роботу копів цікаво. Мені цікавіше всього посигналіть, включити сирену і сфоткатися. На Різдво з поліцейськими завітало більше 200 дітей. Вони розповідали гучномовець колядки, щедрівки, новорічні привітання та вірші. Ангели у тебе весело співають, зіцеліть. За це вони отримували подарунки, світловідбивачі та книжки про безпеку дорожнього руху. У нас багато конкурсів, діти підходять з дорослими, приймають участь в конкурсах, клеять сніжинки на автомобіль, кидають сніжки в імітованого бандита, також вірші розповідають, колядки. Долучитись до розваг могли й дорослі. Ходили в окулярах, що імітують стан алкогольного сп'яніння. Це для того, щоб люди мали можливість поспілкуватися просто з поліцейськими, так, для того, щоб діти не боялись поліцейських, бо, на жаль, іноді батьки деякі, вони лякають поліцейськими, а ми якраз, наш відділ працює для того, щоб діти не боялись поліцейських, щоб вони звертались за допомогою, більше спілкувалися і більше саме довіряли поліцейським. Поліцейські впевнені, подібні заходи мають мінімізувати рівень злочинності, адже копам довірятимуть вже змалечку. Крім того, якщо з дитиною щось трапиться, вона без страху звернеться до патрульних по допомогу. Олександра Філь, Євген Кодінцов, Open News, телеканал «Відкритий».